Дивлячись на світлини, не відразу і здогадаєшся, що це неподалік Львова. Ось такі маловідомі та незвичні краєвиди Галичини упродовж 2 років фотографує Юрко Дячишин. За цей час в мандрах Галичиною я здійснив понад 70 поїздок, наїздився понад 13 тисяч кілометрів в пошуках оцих земель. Поспостерігати за творчим процесом ми уже мали змогу 2 роки тому. Тоді із Юрком ми зустрілися у засніженому полі у 20 кілометрах від Львова. Висота снігу там подекуди сягала колін, та це ані трохи не лякало відчайдушного фотографа, який заради вдалого кадру був ладен на все. От сьогодні ця якби локація не оправдовує себе, тому що це якби дуже однорідне, сідло погане, і тут нічого не відбулося. Перші поїздки це були просто навмання. Я собі їхав та їхав, десь там щось побачив та й зупинявся. А пізніше, вже більше як почав займатися цим проектом, я вже вивчав Google Maps, собі дивився рельєф, і так фантазував, чи там буде мені цікаво, і вже їхав ті, умовно, вибирав якусь точку на мапі і тоді туди їхав. Юрій зізнається, вибирати місце зйомки – справа підступна. Інколи траплялися неймовірні краєвиди, а інколи на тебе чекало велике розчарування. Подекуди заради унікального кадру фотограф витрачав до 2 годин, а інколи – і цілий день. Тобто це те саме місце, визняти в різні пори року, протягом 2 років. Тобто я повертався сюди 10 разів, і тут ми зараз тільки бачимо 9 робіт, в мене насправді їх набагато більше. І я прослідковував, як змінюється оцей маленький клаптик землі. Усі світлини без фотошопу та жодних фільтрів. Усе, як бачить людське око. А що на них немає ні людей, ні тварин, ні будівель, а лише контакт із землею. Моя от філософія, що це інша планета. Тобто люди, дивлячись на ці роботи, можуть собі фантазувати, переноситися в інші місця, тобто своїх особистих планет і шукати мою планету. Тера Галіція – не єдиний проект Юрка Дячишина. Чимало містян знають його і за колекцію світлин «Славік Фешн» та «Славік Суперстар» про стильного львівського безхатька. Окрім цього, роботи фотографа часто можна побачити у міжнародних виданнях. Насолодитися Галичиною у галереї «Дзига» усі охочі мають змогу до 19 травня. Мар'яна Оленська, Віктор Семратович. Правда наживо. Телеканал НТА.